Знайомтеся, це учні 1 А Пирятинського ліцею. Навчаються діти за програмою «Інтелект» і за рік стали неабиякими розумаками. Сьогодні вони разом із класним керівником Наталею Новіковою показують батькам, що ж саме опанували. На початку навчання було страшнувато, була невпевненість, інколи навіть починалася паніка. Страшно мені було за предмет читання, тому що немає букваря, є діти не читаючі, і чи зможуть, як це взагалі навчити цілими словами. На сьогодні я можу сказати, що так, програма ця дала результат. Цілими словами це дієво, і ми маємо на сьогодні лише 5 учнів читають на достатній рівень, решта діток читають на високий рівень. Є серед нас рекордсмен Назар Романенко, він прочитав навіть 112 слів. А відповідно, раз діти читають завдання на інших предметах, навчилися всі 100% виконувати перегони, зоряні перегони по людині і світ. Спочатку було складно робити, тому що діти погано читали. На сьогодні діти дуже їх чекають і з задоволенням виконують. Через те, я думаю, що за цією програмою ми маємо гарний результат. Контрольні підсумкові роботи мали складні завдання, нелегкі. Порівнюючи із звичайною школою традиційною, тут, якщо списування йшло перевірною роботою, в нас ще йшли додаткові 4 завдання. Але діти справилися, написали контрольні роботи на достатньому високому рівні. Є, звичайно, дітки, їх 4 всього-навсього, які мають з одного предмета середній рівень. А так всі йдуть на достатньо високому рівні. Учні традиційно розповідають віршики, співають улюблені дитячі пісні. А от цікавинкою стає демонстрація навиків складати портфель власноруч. Це робимо самостійно вдома, так, діти? Так. А лінію, хто сам портфелика складує? Чесно визнаємо, так? Кому допомагає мама? Добре. Неочікуваним випробуванням для мам і тат стають запитання малих інтелектуалів із вивченого матеріалу. Хто головними героями цих казок є? Питання. Що це таке? Що? Літературна казка. Яка казка називається літературною? Аліна Запорожець. Діти, хто допомагає? Рятуємо. Яка казка літературна? Літературна казка – це написано письменником. Молодець! Батьки не були готові і багато чого з елементарних для учнів речей просто не знали. Але діти підказали залюбки. Кожному першокласнику подарували іменний кекс. Тож, поки фотографувалися, язики в декого вже були кольорові. Враженнями про навчальний рік поділилися найсміливіші діти. Розв'язувати лучше приклади з двоцифровими числами. Мені найцікавіше було людина і світ. А що ж там такого? Друзі і багато нових прикладів. Наталя Миколаївна красива. Наталя Миколаївна добра. Ще вона учить кожен день нового. Я люблю усі уроки. Я хочу в 2 клас. Школярі чекають нового навчального року за програмою «Інтелект». Адже це весело, творче та розумно.